Купив на МТЗ 82-го. Поставить зверху, бо ті щось мені так жовтуватим старість світять. Хочу попробувати, ну не знаю, чи може вони і слабенько будуть світити. Тут 24 діода. Ну, не знаю. Зараз тут таку штучку, це на мінус кину. На плюс не знаю. Плюс може просто змотаємо і все. Це у батька тут такі штучки є. Доволі непогано. Ну, треба ще, щоб і були отакі. І отакі. Ну, китайські, звісно, ну, працюють. Так що, якось так. Зараз складаємо. Бо обіцяють у нас, якби у дальнішому туди далі трошки морозець. Мінус 2 до 5 градусів. Зараз дощ йде. А получиться, може буду поїду пахати чи орати і потім покажу, як вони світять. Ну, може і зараз включимо, подивимося. Так що така маленька обновочка. Ціна будуть, може всі спрашувати, з доставкою 400 гривень вони вийшли. Ну, я не знаю, що це. Я якби їх пробував, але вони так. Може і краще світять, але мені чого-то вони не вдохновили, ну, потім подивимось. Так що якось так працює. Коротше, отак світить. Якби ось світ, не знаю, на камеру видно чи ні, ну є. Так що, думаю, повинно добре бути. З будівництвом все не виходить. Дощ у нас вже четвертий або який день йде. Ну, та водніша, що жовтіша, та біліша. Ну, зараз і ту міняємо. Батька спрашивка, а міняй сразу дві, щоб ти голову не морочив. Коротше, якось так. Коротше, ну тінь наче є. Тільки дощ лупасе капець. Коротше, батько сказав, купив якусь біздюху. Тільки гроші даром викинув. Ну, а що? Значить, знімемо і поставимо собі на дракона ось. Може, дивіться, де він їздив оце. Де він так їздив? Вимазав весь трактор. Капець. І не каже, де він катався. Це жах. Ще хочу тут. Тут розбили винтом. Ще хочу тут. Оце зняти і заказати якийсь такий на навісочку, щоб було якби підсвітка, щоб повністю якийсь такий дебеленький. Капець. Де його таскало? Так що так. Може йому треба було отаку заказувати лампочку ось. Бо він, мабуть, обідався, що я не таку купив. Каже, ти даром тільки гроші витратив. Так що, отак от. Ну нічого, сніму, на свій поставлю. Хай хоче. Так, пішов, промок капець. Ставимо таку подобайку. Кому відео не сподобалось, підписуємося на канал. В тракторі теж жесть. А я погнав у хату. Чай пити. Погода, блін, желаю лучшого. Ось що в тракторі робиться. Фу! Це як я тюкував, бачите, поляки скільки. Все. Все працює, то все вимиємо, видуємо і все буде добре.